Час. І так. Дивись, вставай тут. Знімай на палку. Да, не далі. Тепер випрям, перенеси вес тіла вперед. Устойчивий? Да, устойчивий. Витягни плечо максимально. І ось так, куди ти достаєш, так? Весь там, так? Ну, отак. Не падаєш? Не падаєш. Не сильно. Не, чуть-чуть. Ось тут чуть-чуть постав. От, то только ти достаєш. Ось цього розстояння воно. Да. Сильно, не завалюйся. А це твоє ограничення. Плечо далі, чим за носок ноги не виходить. Ну, хіба що у тебе хорошо розвито плечо. Так. А тепер попробуй достати боковим. Ну, хорошо. На якому розстоянні достаєш? Ні, давай. Ось приблизительно. Ось, це нога. Тобто, отак ти достаєш мене тут, б'єш, достаєш. А тепер попробуй мене сюди боковим достати. А попробуй боковим лівим теж. Ага, ага. А тепер прямим. Ні, ну доставай би. Да. А тепер боковим. Ага. Тепер поняв разницу? Тобто ти боковим, во-первых, боковим ти менше розстояння покриваєш.